Це проект «Краса». Щотижня даруємо можливість поніжитися в косметологічному кабінеті, дізнатися про передові технології в сфері новітньої косметології, відчути ефект і ефектно виглядати. Це спільний проект телеканалу «Правда тут» і провідного центру лазерної епіляції та косметології. Проведіть декілька незабутніх годин і дізнайтеся про важливе в догляді за своїм тілом разом із професійними косметологами. Привіт! Це проект «Краса». Кожна жінка хоче виглядати привабливо та впевнено, а сучасні центри краси пропонують різноманітну кількість послуг. Дуже часто в цих процедурах не просто розібратись самотужки, і ми дамо відповідь на усі питання, які вас цікавлять, та приємно здивуємо нашу особливу гостю. Для багатьох жінок гігієнічна чистка обличчя – необхідна і регулярна процедура. Вагітність вносить багато коректив в життя майбутньої мами. І кожна, на перший погляд, проста і звична дія викликає питання, чи можна це для вагітних? Сьогодні ми поговоримо про косметологію обличчя і чи можна її робити, чекаючи дитину. А розкаже нам про це наш лікар-косметолог Оксана, яка про вагітність знає чи не найбільше, адже сама вже готується стати мамою маленького немовляти. Оксана, вітаю. Наскільки я знаю, ви теж при надії. Так, дякую вам за привітання. Оксана, розкажіть мені, будь ласка, а які процедури ви робите собі, будучи вагітною? Загальновідомим є той факт, що під час вагітності організм жінки змінюється кардинально, причому за дуже короткий період, а шкіра – це є гормон-залежний орган. Відповідно, ми спостерігаємо певні зміни або в кращу сторону, або в гіршу. Відповідно, за шкірою вагітних цей прекрасний період для будь-якої жінки слід доглядати як за дуже чутливою реактивною шкірою, адже змінюється її властивість. Процедури для такого типу шкіри повинні бути делікатними, не пенетруючими, тобто не травмувати шкіру. Всі процедури повинні бути направлені на посилення живлення шкіри, на зволоження, на підтримання епідермального бар'єру, для попередження утворення пігментації, які дуже часто, власне, саме під час вагітності можуть з'явитися. Наскільки я знаю, лазерні процедури є протипоказані вагітним жінкам. Які ще процедури їм не можна робити? Так, ви цілком слушно зауважили те, що лазерні процедури є протипоказані в період вагітності. Окрім самих лазерних процедур, до цього списку належать всі ін'єкційні процедури, тобто мезотерапія, контурна пластика, введення філерів чи, наприклад, ботулотоксинів. Також є протипоказані пілінги. Це було дуже цікаво. Але, наскільки я зрозуміла, в Медіостар є дуже багато інших послуг, які рекомендовані для вагітних жінок. Окрім самої процедури HydraFacial, це можуть бути доглядові процедури, які направлені для попередження або зменшення проявів пігментації, що можуть потребувати в період вагітності жінку. Це можуть бути масажні процедури на покращення лімфовідтоку, для підтримання м'язевого тонусу шкіри, обличчя і не тільки. Після консультації нашого фахівця можна приступати до процедури, а перед тим, як завжди, поспілкуємося з нашою гостею. Привіт, Олю. Сьогодні у нас особлива гостя, яка є при надії. Скажіть, будь ласка, який у вас термін? Так, я на 8-му місяці і я вперше в Медіостарт. Олю, розкажіть, будь ласка, як ви доглядали за собою, будучи невагітною, і чи змінились процедури, які ви здійснюєте зараз в такому стані? Практично не змінились. Я зазвичай за обличчям доглядаю стандартні процедури, крем, пілінг вдома, в домашніх умовах, без звернень до косметолога. Розкажіть, будь ласка, яку ви процедуру будете робити сьогодні і чи робили вже її раніше? Сьогодні вперше спробую чистку обличчя. Сказали, що вагітним це не шкідливо. Бажаємо вам гарної процедури сьогодні і надіємося, що все пройде добре. Дякую, я теж так надіюсь. Процедура HydraFacial складається з трьох етапів. Перший етап – це поверхневе очищення. Другий – глибоке очищення. Завершальний етап – це живлення та зволоження. На кожному етапі відбирається індивідуальна сироватка та окрема насадка. Працювати починаємо з ділянки шиї, адже вона теж потребує особливого догляду. На першому етапі використовується сироватка на основі молочної кислоти. Під дією тиску на шкіру подається сироватка. Вона взаємодіє з самою шкірою, з забрудненнями, з відпрацьованими клітинками вмерлого рогового шару епідермісу. За допомогою абразивності насадки забираються поверхневі забруднення і, власні, ці лусочки. Зараз збільшуємо силу вакууму, адже шкіра на шиї є надзвичайно чутливою і делікатною. Всі рухи під час процедури виконуються по масажних лініях. Тобто це, окрім доглядової і очищуючої процедури, ще додатково лімфодренажна і масажна процедура.
Дана процедура підходить для клієнтів будь-якої вікової категорії, немає фактично протипоказань щодо стану здоров'я, фізіологічного стану, як ми зараз у вашому випадку, то вагітність не є протипоказанням до її проведення. Вона є всесезонною, підходить для будь-якого типу шкір. Зараз ми змінюємо насадку для наступного етапу глибокого очищення. Тут підбирається насадка з більшою абразивністю, яка забезпечує більш ретельніше і глибше очищення шкіри. На даному етапі ми використовуємо сироватку на основі саліцилової кислоти, яка забезпечує розрихлення комедонів, делікатне її очищення і не залишатиме на шкірі відчуття стягнутості і сухості. Для другого етапу збільшують силу вакууму для того, щоб забезпечити більш глибоке очищення шкіри і не викликати при цьому негативних побічних ефектів. І на третьому завершальному етапі використовується інша сироватка на основі гіалуронової кислоти, екстракту каштану і вітамінного комплексу, які нададуть шкірі відчуття свіжості, м'якості, зволоженості, глибоко її підживлять і подарують здоровий, гарний блиск шкіри. А зараз давайте дізнаємось, як почувається наша гостя. Ми завітали в кабінет, де Олі роблять процедуру. Оля, розкажи, як твої враження? Лице наповнилось киснем, очистилось. Зволожилось, таке відчуття свіжості і легкості. А зараз релаксувати буде наступна наша гостя. Сьогодні вона вперше виконуватиме вже відому нам процедуру лазерної епіляції. Популярність цієї процедури щоразу зростає, адже зробивши її, ви не тільки зекономите свій час, а й назавжди забудете про небажане волосся і дискомфорт. Завдяки центру краси «Медіастар» багато жінок вже в цьому переконались. Оксано, наскільки я чула, що лазер є шкідливим, чи не страшно вам, будучи вагітною, проводити процедуру лазерної епіляції? З даного приводу не приходиться турбуватися, адже в Медіастарі ми працюємо на обладнанні останнього покоління, яке пройшло найсуворіші, найретельніші дослідження. А тепер ми прийшли в кабінет, де клієнтці Ірі вперше зробили лазерну епіляцію. Іро, привіт! Як ваші враження? Супер враження, задоволена. Думала, буде страшніше, болючіша процедура, але насправді дуже приємна процедура. Справді приємно? Вам не було боляче зовсім? Ні, не було зовсім страшно. Напевно, більше люди накручують самі себе на те, що буде боляче, чи будуть якісь неприємні відчуття. Насправді процедура комфортна, легеньке пощипування відчувається. Оксано, розкажіть, коли на наступний раз тепер Іра має прийти до вас? Інтервал між першою і другою процедурою становить місяць, між другою і третьою – це півтора місяці, і наступні процедури будуть відбуватися з інтервалом 2 місяці. А коли клієнтка побачить перший результат? Перший результат буде відчутний вже після першої процедури. Вже внаслідок першої процедури наша клієнтка Ірина буде спостерігати видалення волосин до 30%. Завдяки вакуумному механізму і посиленій системі охолодження фактично змінімізувалося таке явище, як почервоніння, відчуття подразнення, пекучості в шкірі. І не потребується додаткового використання тих чи інших засобів для того, щоб їх позбутися. Це справді цікава процедура, тому що ми знаємо, як важко жінкам боротися з непотрібним волоссям і наскільки лазерна епіляція це все спрощує. Існує загальновідомий міф, що жінкам, які ще не народжували, не варто починати лазерну епіляцію. Чи це правда? Хочу зазначити те, що сучасне устаткування для лазерної епіляції має чітко задану довжину хвилі. Тобто вона не проникає глибше, ніж, наприклад, на довжину волосяного фолікула, що є, власне, мішенню для лазерної епіляції. У сьогоднішньому проєкті «Краса» ми дізнались про всі процедури та рекомендації для вагітних жінок. Дорогі наші дівчата, жінки, майбутні матері, завжди залишайтесь красивими та впевненими в собі, а ми постараємося вам з цим допомогти та завжди будемо дарувати приємні подарунки для вас.
Thank you.